пам'ятаєте? Дякуємо ми отак, дружненько всі. Наші ліхтарики, вони вміють говорити. Так, кажете більше. Ще від вчора в нас є знайдена портмонетка з водійськими правами на прізвище Романенко Олександр Миколаївич. Він або пішки ходить другий день, або я машину десь продав. Одним словом, Романенко Олександр Миколаївич. Звернеться до нас, його портмонетка з правами водійськими ніде не ділася. Тут ще є його з ним.